Привітики! Я Марія Лейк, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я малюватиму картинку, надихнуту водяними ліліями Клода Моне. Та в процесі розповідатиму деякі цікаві, як на мене, факти з його біографії. Коли Моне був підлітком, він заробляв на життя, малюючи карикатури. Ці роботи виставлялися на вітринах різних магазинів, кафе чи барів. Ось тут, ви можете побачити ці карикатури, як вони виглядали на той час. Та його учитель, перший учитель, Ежен Боден, у той час говорив йому, що він дарма витрачає свій талант, що він може більше, ніж тільки карикатури малювати. Тож вони разом почали їздити до Марин, спостерігали за морем, і вже у більш поважному віці Моне говорив, як сильно це на нього вплинуло, що йому ніби спала пелена з очей. Він по-іншому побачив світ і що він був навіки вдячний своєму вчителю. Батько Моне його не підтримував і, в принципі, не був у захваті від наміру свого сина стати художником. Але зате грошовита тітка допомогла Клоду і оплатила його навчання у Парижі. Та Моне хотів жити самостійно і почати утримувати себе сам, тож він виставив свою першу роботу в салоні. Бадумс! Це картина «Дама в зеленому». На ній зображена його майбутня дружина Каміла, яку в спільноті художників називали «бідолашна Каміла». Згодом вони одружилися і народили дитину. Та щоб прогодувати сім'ю, Моне працював як не в себе. Це було можливо завдяки революційному на той час винаходу – фарбі в тюбиках. Ця фарба давала змогу працювати на пленері, тобто малювати картини із натури. Як говорив Ренуар, без тюбиків фарби не було б імпресіонізму. Додам, що критики не сприймали всерйоз роботи імпресіоністів. На першій їхній виставці у 1874 році Клод Моне виставив 5 найрізноманітніших своїх робіт, щоб показати, наскільки різними вони можуть бути. Однією із них була картина із нашвидкоруч намальованим пейзажем, яку Моне назвав «Враження. Схід сонця». Бадумс! Назву він обрав, щоб показати свій підхід до створення картин. Після виставки один із критиків, пишучи свою статтю, а треба додати, що художників і їх роботи із цієї виставки він зневажав, запозичив назву картини Моне та назвав їх зневажливо – імпресіоністами. Після серії невдач на виставках та через те, що салон відмовлявся брати роботи Моне, в одну із крижаних зим художник вирішив самотужки виставити свої роботи. Він зробив серію картин із замерзлою сценою. Бадумс! Виставка мала успіх, а одну із картин було продано за рекордну на той час ціну. Після цього Моне зосередився на виставках у приватних галереях. Із часом Клод Моне став настільки успішним, що зміг нарешті придбати будинок, який він із родиною орендував у Живерні. 1890 року Моне проводив там усе більше часу і взявся працювати над своєю студією і садом. Щоб підживити ставок Моне, тамтешня річка дивним чином змінила своє русло. Тож, можливо, через це Моне дбав про село. Він профінансував школи і облаштував дитячі майданчики. Також викупив земельні ділянки, щоб припинити будівництво фабрик поруч із селом. Із 1900 до смерті в 1926 році Моне працював переважно над картинами із летаттям. Бадумс! Він сам визнавав, що став ніби одержимим ними. Він отримував схвальні відгуки від критиків за виставки з цими картинами. Вони були зачаровані. Бадумс! Бадумс, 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 бадумс. Варто уточнити, що на цих картинах був зображений світ догори дном, тобто навколишнє показувалось у відображенні ставка. Після першої виставки із летаттям, де картини були розпродані, друзі Моне дали пораду зробити постійну, відкриту для публіки виставку. У 1914 році Моне почав працювати над цим.
Художник ретельно готувався до цієї виставки. Впродовж 12 років він створив майже 100 картин, деякі були шириною в 5 метрів. Для того, щоб усе правильно скомпонувати, він побудував зручну для цього майстерню, де були спеціальні мольберти на коліщатках, щоб він міг працювати над кількома роботами водночас і підправляти відповідно до того, як вони пасують одна до одної. Під час написання цих картин Моне страждав на катаракту. Ось тут, бадумс, можна побачити схожі картини. Ліва написана до хвороби і права після. Йому зробили операцію, після чого його зір покращився, але, звісно, вже не був таким, як до хвороби. Тож, можливо, через це на летаттях Моне так сильно переважає синій колір. Виставка із летаттям відкрилася через кілька місяців після смерті Моне. І досі цю інсталяцію можна побачити в оранжереї у паризькому саду Тюїльрі. Це відео було надихнуто ось цією прекрасною книгою «Це Моне» Сари Папфорд із чудовими ілюстраціями Ода Ван Рика. Дякую за перегляд. Па-па! О, і не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо вам все сподобалось. До зустрічі!